Головною темою нашої зустрічі була співпраця між нашими країнами, і не тільки між парламентській сфері, але ще й сфері економічній. Ми проговорювали, в яких напрямках найбільш ефективніше може і має відбуватися співпраця. Це і співпраця в IT-технологіях, і співпраця в аграрному секторі, адже Україна може мати величезний потенціал для постачання нашого зерна в Корею, і це з двох сторін велика зацікавленість в такій співпраці. Але ключове питання, яке я підняв, що буде важко забезпечити ефективну співпрацю між нашими країнами, якщо ми не зможемо подолати бар'єрів, які до сьогодні є, власне, візового режиму. Я зазначив, що вже 12 років тому Україна скасувала візи для громадян Кореї, і ми очікуємо, що в найближчий час буде прийняте таке ж рішення на рівні Кореї про скасування віз для громадян України, тобто введення безвізового режиму. І голова парламенту, і депутати присутні на зустрічі пообіцяли, що зроблять усе можливе, щоб в найшвидший період це питання було вирішено на рівні Міністерства закордонних справ, і це рішення було прийнято на рівні політичному Корейської Республіки. Пане голово, якщо можна ще про меморандум, що ви підписали, що мається на увазі, як про Верховна Рада співпрацюватиме на парламентському рівні з асамблеєю? Це активізація нашої співпраці і на рівні груп дружби, і на рівні наших апаратів. Ми маємо кілька дуже детальних пропозицій стосовно співпраці, зокрема в системі електронного забезпечення роботи Верховної Ради України, але про ці деталі співпраці я повідомлю пізніше, після вже конкретних результатів, отриманих в переговорах з корейською стороною. В цілому можу запевнити, що голова парламенту дуже прихильно до України відноситься, оскільки і сам перебував вже в Україні, і сказав, що буде робити усе можливе для збільшення нашої співпраці. Я запросив його для відвідування в Україні і сподіваюся, що в найближчому періоді ми зможемо вітати голову парламенту вже на українській землі. Дякую вам.